Санкційна п'ятниця. Президент знову зібрав Раду нацбезпеки і оборони. На кого наклала обмеження цього разу? Із землі, із неба. Ізраїль майже годину бомбив Газу з літаків, танків і артилерії. Скільки ще триватимуть удари? Мільйон за щеплення у Сполучених Штатах разом із вакциною пропонують взяти участь у лотереї. Чи побільшало охочих зробити ін'єкцію? Шокова пропозиція. «Київпастранс» і «Метрополітен» просять підвищити вартість проїзду втричі. Які шанси, що їхні прохання задовольнять? На роботу, як на плаху. Директорка дитсадка у Рівному вимагала гроші у підлеглих, принижувала їх та змушувала звільнятися. Скільки людей постраждало? Києві 20-та і в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Чорна п'ятниця для кримінальних авторитетів, злодіїв у законі та мешканців Конча-Заспи. Сьогодні після доволі тривалої перерви Радбез знову зібрався на засідання. І цього разу вдарили санкціями по криміналу та по незрозумілих особах, які оселилися на держдачах. Володимир Зеленський доручив провести повний аудит земель та резиденцій у Конча-Заспі, Пущі-Водиці та їхніх мешканців. Тож, кого виселятимуть із маєтків, всі подробиці засідання РБО розповість Олена Логінова. Санкційною п'ятниця сьогодні стала для кримінальних авторитетів. Рада національної безпеки і оборони запровадила персональні обмеження для понад 500 злодіїв в законі. Більшість з них – це іноземні громадяни, які не перебувають на території України. І 15-ро – це саме українські криміналітети. В найближчий час і назавжди до всіх цих осіб застосовані блокування активів, заборона в'їзду на територію України, відмова в наданні або скасуванні візи, посвідки на тимчасове чи постійне проживання, дозволу на імміграцію, відмова у продовженні строку перебування в Україні, неможливість набуття ними громадянства України та примусове видворення. А ще РНБО розпочинає операцію з моніторингу заповідних земель в Конча-Заспі та Пущі-Водиці. Мова йдеться про 365 гектарів землі. За словами Олексія Данілова, цими надрами користуються громадяни, які мають на це сумнівні права. Побудували там маєтки на незаконних підставах. В Конча-Заспі 71 будинок, в Пущі-Водиці 32 будинки. Там є дуже, ну, як на мій погляд, дуже дивне прізвище, ім'я по батькові. Люди, які на сьогоднішній день не мають ніякого відношення до державного управління, то тут є дивне питання, в який спосіб вони там лишилися і що вони там роблять. Серед цих жителів державних дач і колишні судді, митники, податківці та правоохоронці, а також міністри часів Януковича. Тепер їхнє право на проживання в цих елітних селищах мають перевірити. Мною поставлена задача провести повний аудит земель і резиденцій в Конча-Заспі і Пущі-Водиці. Встановити повний перелік осіб, які там проживають, за яких умов вони отримали це право. Тобто всю необхідну інформацію, після якої нами буде розпочато велике переселення цих народів. Також Рада нацбезпеки ухвалила стратегію кібербезпеки на наступні 5 років і оголосила про створення державного мультиплексу для того, щоб люди у найвіддаленіших куточках України могли безкоштовно дивитися українські телеканали. Особливо це стосується прикордонних сіл. На реалізацію такого проекту планують залучити кредитні кошти. Олена Логінова, Максим Чевлін, подробиці, телеканал Інтер. Служба безпеки повідомила підозру колишньому народному депутату та Добробату Семену Семенченку в обстрілі телеканалу 112. Нині вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За даними слідчих, Семенченко разом із двома спільниками спочатку хотіли підірвати автомобіль біля телеканалу, але потім передумали і вирішили обстріляти будівлю із гранатомета. Все це відбувалося під час виборчої кампанії до Верховної Ради, і цей теракт, повідомляють в СБУ, був використаний державою-агресором у гібридній війні проти нашої країни. -2 уряд покидає міністр економіки Ігор Петрашко та міністр інфраструктури Владислав Криклій. Обидва вже написали заяви і направили їх до Верховної Ради. Це підтвердило у прес-службі парламенту. Хто їх замінить, поки що офіційної інформації немає.
Народному депутату Віктору Медведчуку одягнули електронний браслет. Голові політради партії «Опозиційна платформа за життя» Печерський райсуд Києва напередодні обрав запобіжний захід. Суддя призначив цілодобовий домашній арешт до 9 липня. Прокуратура вимагала взяття під варту із заставою 300 мільйонів гривень. Чи буде апеляція на це рішення суду? Поки що не вирішило ані обвинувачення, ані захист. А я нагадаю, що прокуратура підозрює народного депутата у державній зраді. Медведчук всі звинувачення відкидає і називає їх політичними репресіями. Ізраїль здійснив наймасштабнішу воєнну операцію у секторі Гази від початку цього конфлікту. Хамас передав через Єгипет пропозицію тимчасового перемир'я, але Ізраїль не погодився. Тож, що відбувається зараз у єврейській державі, дивіться далі. 67-річний охоронець висотки у Газі Джемаль Насман спокійно прогулювався вулицею, коли йому зателефонували. Невідомий голос у трубці повідомив, що будинок, де працює чоловік, під прицілом ракетного обстрілу. Я сказав йому, дозволь вивезти людей, дай мені шанс. Він відповів, даю тобі 2-3 години, потім вежа впаде. Але спершу ти почуєш сигнал, ми зробимо попереджувальний постріл. Це телефонували ізраїльські військові. Вони з'ясували, що в будівлі розмістилися офіси угруповання «Хамас» і вирішили її знищити. Людей вивели. Обійшлося без постраждалих. Проте так буває не завжди. Обидві сторони інтенсивно обмінюються ракетними пострілами. Від початку конфронтації у секторі Гази загинуло понад 100 людей. Серед жертв є діти. Втрати з ізраїльського боку – 8 осіб. У відповідь на невпинний вогонь бойовиків цієї ночі Цахал задіяв 160 літаків та гвинтокрилів, а також танки і артилерію. За 30 хвилин знищили 150 об'єктів Хамасу. Сектор Гази поступово перетворюється на звалище брухту. Ми змусимо Хамас та інші терористичні організації дорого заплатити. Вони платять уже і заплатять ще більше. Останнє слово ще не сказано. І ця операція триватиме, скільки буде потрібно. Нетаньяху каже, що війна йде на два фронти. Окрім збройного протистояння на кордоні з Газою, по всій країні палають осередки заворушень у змішаних арабо-ізраїльських містах. На території єврейської держави проживають понад 20% арабів. Поліція патрулює місто Лод, найбільш гарячу точку, де навіть попри комендантську годину відбулися напади на синагоги та вуличні бої. Групи арабів та євреїв атакували магазини, готелі та автомобілі. Ми робимо усе можливе, щоб стримувати жителів Лода, тому застосовуємо силу у різний спосіб. Закликами припинити вогонь виступають світові лідери. У різних країнах люди виходять на акції підтримки палестинців чи ізраїльтян. Над Дніпром у Києві сьогодні пролетів велетенський прапор Ізраїлю. Його запустила з власної ініціативи приватна компанія, що оперує дронами. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату цього року запровадила Верховна Рада. Ізраїль присвоїв звання праведника народів світу понад 2,5 тисячам українців, і Україна посідає четверте місце у світі за кількістю цих звань, більше тільки у Польщі, Нідерландах та Франції. Та досі тисячі рятівників залишаються невизнаними і невідомими. Тож до пам'ятної дати Національний музей історії України спільно з Українським інститутом національної пам'яті презентує відео 26 історій порятунку з усіх регіонів, зроблених на основі документальних фото. Синагогу у формі книги заввишки 11 метрів відкрили на території меморіального центру Голокосту Бабин Яр у Києві. Її автор – знаменитий архітектор зі Швейцарії Еммануель Герц. І за задумом, це не просто красива будівля, це місце для роздумів і молитви. Символічну синагогу «Місце для роздумів» спорудили на території меморіального центру Бабин Яр, безпосередньо на схилі, який був місцем масового вбивства євреїв. Її відкриття чекали 13 років та приурочили до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. До цього дня композитор Олексій Ратинський навіть написав музичний твір, яким і відкрили захід.
Синагогу спроєктував швейцарський архітектор Мануель Герц. Це 11-метрова дерев'яна споруда у формі книжки, що відкривається та закривається за допомогою спеціальних механізмів. Оздоблена візерунками і текстами молитов, які повторюють традиційний розпис старовинних синагог у Західній Україні, знищених під час Другої світової війни і Голокосту. На відкриття Мануель прийшов із маленьким сином. Я взяв участь у цьому проєкті лише через 2 тижні після того, як народився мій син. Я дивився в його очі і розумів, що така меморіальна синагога має бути не тільки місцем, де вшановують пам'ять тут загиблих, але й святкує нове життя. Українська держава є щирою, справжньою, спільною домівкою для всіх національностей, для всіх релігій і традицій, серед яких юдаїзм посідає почесне місце. Свідки жахливих подій ліквідації гетто кажуть, що день відкриття меморіальної синагоги для них історичний. Колишній в'язень Шаргородського гетто на території окупованої фашистами Вінницької області Борис Забарко був врятований завдяки українській сім'ї. В очі многих українських сім'ях прятались єврейські сім'ї. Нас спрятала сім'я Самборських. Килина Самборська, це бабушка, Пилип Самборський, дедушка, і Анна Самборська, Петр Самборський, їх діти. І от ці, благодаря цьому, ми вижили. Я хотів би передати вам слова подяки і слова шани від президента України Володимира Зеленського. І сказати, що вчора він підписав указ, за яким встановлюється постійна державна стипендія для праведників, для українців, які врятували євреїв під час Холокосту Другої світової війни. Синагога – місце для роздумів від сьогодні відкрите для відвідувачів за умови дотримання карантинних норм. Лариса Золотарюк, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». На передовій знову загострення. Від снайперської кулі загинув український військовий. Ворог бив із танків та артилерії. А докладніше про ситуацію на фронті розкаже наш воєнкор Руслан Сміщук. Підступи до окупованої Горлівки. Періодично лунають черги ворожих кулеметів. Зараз це один із найнапруженіших напрямків. Ситуація почала загострюватись трошки. Працює артилерія 122-я ствольна. 120 міномети, 82 міномети, крупнокаліберні кулемети, ну, все по стандарту, автоматичні гранатомети. Ця ніч була традиційно неспокійною. Це було начало третьої ночі, вони кинули пару вогів і скрилися. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, а у попередні ночі Віталію не давали спати важчі боєприпаси. Недавно по сусідам працювала артилерія 122-га. Ти просто просинаєшся в ужасі від вибухів і не знаєш, що очікувати, по кому прилетить. Українські позиції тут знаходяться в низинах, так що у супротивника перевага. Панівні висоти дозволяють бойовикам краще контролювати місцевість. Як бачить якесь движення, то зразу кидають. І вони з тіріконі наблюдають, цинкують, коли ми міняємося, коли. Але допомагає нашим солдатам сама природа. Зараз низини рясно вкрила зелень, яка добре маскує окопи та позиції. Ну, поки вони ще чекають, я думаю, щоб пробувати якісь диверсійні дії. Для нас добре, нас менше стало, ну, видно. А ще на цьому напрямку бойовики активно застосовують керовані протитанкові комплекси «Птури». Окрім артилерії, забороненої мінськими домовленостями, такими як міномети і ствольна артилерія, застосовують ще розрахунки ПТРК, виставив на позиції, і чекає, охотиться за транспортними засобами, а також не брезгує стрільбою по піхоті. У нас, на жаль, був такий випадок, коли наш військовослужбовець загинув саме від пострілу з ПТРК. Що ж до загальної ситуації, зараз на фронті спостерігають ескалацію. Бойовики щонайменше 19 разів із мінометів, гаубиць та навіть танків обстрілювали українські позиції. Один військовослужбовець загинув. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».
Знову перефарбували. Миколаївська область повернулася у помаранчеву зону, хоча ще тільки вчора вона пожовтіла. Решта областей колір не змінили, а загалом за останню добу позитивний тест отримали 7,5 тисяч українців. Видужало вдвічі більше, а от кількість смертей вперше за довгий час у будні не перевищила 300 – 287 випадків. Найбільше нових хворих виявили у Києві та Харківській і Дніпропетровській областях. А от серед лідерів із вакцинування – столиця, Львівщина та Прикарпаття. Загалом майже 22 тисячі українців щепилися за добу. Вакцинна лотерея в Америці, аби змусити скептиків передумати і зробити щеплення, шукають стимули. Приміром, обіцяють $1 мільйон. Як все організують і про укол, який може перетворитися на купу грошей, розкаже Дмитро Онопченко. Темпи вражають. Станом на тепер майже 60% американців отримали хоча б одну дозу вакцини. І це маючи населення у 333 мільйони. У минулому вже і черги, і запис за 2-3 тижні. Зробити укол зараз можна в будь-якій аптеці. І тут процес несподівано забуксував. Якщо раніше вакцини не вистачало, то тепер охочих. А справа в тому, що тут, у Сполучених Штатах, люди у своєму ставленні до вакцини. Мабуть, як і у нас в Україні, все одно розділені на скептиків і ентузіастів. Ентузіасти, ті, хто думає, що вакцина врятує, допоможе, свою дозу давно вже отримали. Ну, а скептики, ті, хто побоюється побічних ефектів, побоюються чіп в руку отримати і досі вагаються. Звідси і затримка. Щоб змінити суспільну думку, що тільки не роблять. Пік креативу в Огайо, провінційному штаті, де, до речі, живе чимало американських українців, і де охочих вакцинуватися небагато. Влада там вакцинну лотерею вирішила запровадити. Аби взяти участь у розіграші, достатньо просто зробити щеплення. Губернатор штату навіть зі спеціальним телезверненням виступив. Особисто пообіцяв тим, кому від 12 до 17 років. Переможець отримає повну стипендію на 4-річне навчання в будь-якому університеті штату. Обирати щасливчиків обіцяють щотижня, але для дорослих приз іще більш захмарний. Переможець щосереди буде отримувати $1 мільйон. Тобто протягом наступного місяця завдяки вакцинам у небагатому штаті з'являться одразу 5 доларових мільйонерів. І соцмережі просто вибухнули. Якщо вже Огайо розігрує мільйони доларів для вакцинованих, я додам своє ім'я в розіграш навіть для тих вакцин, які вже отримала. Жодного ж документа не потрібно? А чому б ці гроші просто вчителям не роздати? Це гроші, щоб допомогти тим, хто постраждав, а розігрують їх у лотерею. Прокинься, Америко! Огайо випрошувало $20 мільйонів, щоб провести швидкісний інтернет студентам. І не вистачило коштів, щоб це зробити. Але $5 мільйонів дають на лотерею? За правилами, американці зовсім не зобов'язані робити щеплення тільки у своїй місцевості, тому і пишуть зараз у Фейсбуці і у Твіттері, що збираються спеціально їхати або навіть летіти в Огайо. Але тут інша проблема. Щоб не вийшло так, що мисливці за мільйонами зроблять третє, четверте, п'яте, шосте щеплення, аби збільшити свої шанси. Знаю, з власного досвіду, в Америці немає централізованої бази. Приходиш робити щеплення, тебе питають, ти ще не робив? Кажеш ні? Вірять на слово. Та хоч би там як, Огайська лотерея змусила всю країну заговорити і про щеплення, і про ставлення американців до вакцин, і про ціну переконань скептиків, коли безкоштовно вони вакцинуватися не хотіли, а за мільйон швидко передумали. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Без надії на Брюссель. Країни Євросоюзу, не дочекавшись затвердження спільного коронавірусного паспорта, починають укладати двосторонні угоди щодо визнання сертифікатів про вакцинацію. Адже сезон літніх відпусток от-от розпочнеться, і втрачати туристів ніхто не хоче. Більше знає Олена Абрамович. Зустрічі міністрів, послів, кілька трилогів між Європарламентом, Єврокомісією та Радою ЄС досі не дали очікуваного результату. ЄС не може узгодити спільну коронавірусну перепустку та схему, за якою відкриватимуть кордони для її власників. Так званий цифровий зелений сертифікат надзвичайно важливий і не лише для країн, залежних від туризму. Це символ, який означає, що ми можемо діяти разом і подати чіткий сигнал про свободу пересування та мобільність у Європейському Союзі. Проблема
в тому, що дипломати за відкриття кордонів лише для вакцинованих туристів, а Європарламент наполягає на рівних правах для тих, хто отримав негативний тест на ковід. Більше того, депутати вимагають, щоб тести були безкоштовними. Тож, поки тривають суперечки щодо загальноєвропейської схеми, країни відкривають кордони одна для одної. Ми надаємо перевагу загальноєвропейському рішенню у формі цифрових сертифікатів. Однак ми також хочемо домовитись із нашими сусідами мати план Б. Вакцинація залишається пріоритетом. Відповідно, ми маємо дозволяти вакцинованим людям вільно подорожувати. Перших домовленостей уже досягнуто. Так, з суботи, 15 травня, Чехія визнаватиме сертифікати про вакцинацію з Німеччини, Польщі та Угорщини. Ведуться перемовини із Грецією та Хорватією, де чехи люблять відпочивати найбільше. Туристичні країни і собі починають відкриватися для третіх країн. У першу чергу багатих. Наприклад, Іспанія дуже хоче побачити британських гостей. Британці зможуть виїжджати з Великої Британії з 17 травня після скасування обмежень, які британський уряд наклав на своїх жителів. І це, безумовно, є гарною новиною. Після перегляду наших рекомендацій британці матимуть право прибути до Іспанії з 20 травня. Заради британців, до речі, навіть в останній момент перенесли фінал Ліги чемпіонів з Туреччини до Португалії. Бо Велика Британія внесла Туреччину в список країн з високим рівнем поширення епідемії, і британські вболівальники не мали права туди летіти. Щоправда, до порту фанів пускатимуть за умови, що вони полетять додому у той самий день. Будуть дві фан-зони, і звідти вболівальники будуть переміщені на стадіон і зі стадіону в аеропорт. Вони перебуватимуть в Португалії менше 24 годин, залишатимуться в своїх групах і, очевидно, перед посадкою в літак здаватимуть тест. Готельний бізнес міста Порто такій новині не зрадів, але тим вболівальникам, які не будуть дивитися матч безпосередньо на стадіоні, а захочуть провести час у місті, дозволять залишитися на ніч. Матч запланований на 29 травня, і до того часу в Брюсселі теж сподіваються узгодити загальноєвропейські правила для туристів. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Греція вже відкриває кордони для туристів, зокрема і для України. А від сьогодні до країни можна потрапити будь-яким транспортним шляхом, проте за певних умов. Для в'їзду обов'язково потрібно заповнити так звану форму пасажира, а також надати довідку про вакцинацію або негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до в'їзду. Пропускною посвідкою може бути і сертифікат про перенесену хворобу або документ про антитіла. І ще більше кадрових інтриг. Після інформації про заяви на звільнення від міністра економіки Ігоря Петрашка та міністра інфраструктури Владислава Криклія, буквально кілька хвилин тому прес-секретар спікера парламента Дмитра Разумкова повідомила, що до Верховної Ради надійшло подання від прем'єра Дениса Шмигаля про відставку міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Хоча сам Степанов сьогодні в ефірі одного з телеканалів заявив, що не збирається йти у відставку. Тож, вочевидь, наступний політичний тиждень буде цікавим. У центрі Києва прорвало трубу із укропом. Без гарячої води залишилися 4 прилеглі будинки. Через що сталася аварія та коли людям повернуть водопостачання, розкаже Марічка Мельник. Це відео зняли очевидці ще о 10-й ранку. Потоки гарячої води заливають центр столиці. Прорвала тепломережа. Через це у дворі навколишніх будинків навіть провалився асфальт. Вода подималася з асфальту отак от. І уходила туди. Піском зовсім це все йшло. Там повимивало і почав провалюватися асфальт. В течение 10 минут приїхала служба і перекрила все. Аварійна бригада місце пошкодження локалізувала за півгодини. Комунальники пояснюють, трубопровід був прокладений більше, ніж півстоліття тому. Мережі застаріли і тому вже не витримують навантаження. Наразі без гарячої води 4 прилеглих будинки. Роботи з усунення аварії триватимуть до завтра. До ранку все буде добре. Ліквідуємо і засипемо навіть яму. Марічка Мельник, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер.
Субсидії по-новому. З 1 травня в Україні діють нові правила нарахування субсидій. Зміни відбулися суттєві і торкнулися як одержувачів допомоги, так і самої процедури її отримання. І якщо раніше субсидії з року в рік перераховували автоматично, то тепер кожному треба подати заяву і декларацію особисто. Тільки от бланків для цих заяв у регіонах досі не отримали. Чому? Питала Жанна Дочак. Івано-Франківський департамент соцполітики. Травень тут завжди спекотний, кажуть працівники. В цей час саме починають нараховувати субсидії на літній та зимовий сезони. Галина Григорів відранку на телефоні. Каже, шквал дзвінків уже другий тиждень і майже всі питання щодо субсидій. Люди хвилюються, що буде субсидією надалі, але ми стараємося людей заспокоїти, що після 20 травня ми починаємо прийом, і всі встигнуть написати нові звернення. Пані Ольга вирішила не телефонувати, а прийти особисто. З новин дізналася, що цьогоріч для нарахування субсидії треба наново писати заяву. У мене тато пенсіонер, інвалід першої групи, так що, думаю, проблем не повинно бути. Раніше всі субсидії переоформляли автоматично, пояснюють у департаменті. Та у квітні уряд затвердив нові правила нарахування допомоги. Вони стали більш такі конкретизовані щодо майнового стану громадян. Основними такими є наявність більш в особи, яка зареєстрована, більше ніж одне житлове приміщення. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, зареєстровано двоє осіб, і хтось з них один має у власності більше, ніж одне житлове приміщення, тобто може мати будинок чи квартиру, така сім'я не буде мати право на призначення субсидії. Не зможуть користуватися субсидією і ті, хто має більше однієї автівки на одного члена сім'ї. Якщо хтось в родині тримає депозит на суму більше як 56 тисяч гривень. Нові вимоги торкнуться і тих заробітчан, які за кордоном більше 2 місяців, а ще безробітних, які не стоять на обліку у центрі зайнятості. Усі ці дані субсидіанти мають вказати в нових заявах. Ось тільки бланків для цього департамент досі не отримав. Відсутні бланки заяв декларації. Вони перебувають на затвердженні у Міністерстві соціальної політики. Як тільки вони до нас надійдуть, ми будемо проводити здійснювати прийом громадян. Нові бланки у Мінсоцполітики обіцяли надати до кінця тижня, однак їх досі нема. Нова заява зараз нашим Міністерством соцполітики розроблена, вона подана на реєстрацію Мін'юст. Який буде зареєстровано, це з дня на день. І тоді вже ми почнемо приймати документи. А претендентів на субсидію лише на Прикарпатті – майже 170 тисяч. Чи встигнуть у всіх прийняти заяви? В департаменті соцполітики запевняють – часу вдосталь. Майже 5 місяців. І усіх приймуть за попереднім записом. Я думала, що існує вже попередній запис. А пані мені сказала, що немає бланків. Особисто я... Жінка вже старша, ходити за щораз, але що зробить? Раз такий порядок мушу, бо всі комунальні 100% не можу заплатити. Окрім управління соцзахисту, подати заяву ще можна в ЦНАПі, через сайт Міністерства соцполітики, поштою або ж через старост у селах. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Приїхали. Незабаром ціна на проїзд у столичному громадському транспорті може зрости втричі. Принаймні цього прагнуть метрополітен і Київпастранс. Мінімально обґрунтованим тарифом там вважають 21 гривню. Чому саме стільки і наскільки виправдана ця сума, рахував Олександр Васильченко. Зранку на роботу, ввечері додому. Спускатися у підземку, розповідає киянин Костянтин, доводиться регулярно. Метрополітен, ну це той спосіб добиратися, який найбільше мені підходить. Та навіть пересування лише за необхідності, запевняє чоловік, влітає у копійчину. 30 днів помножимо на 16, це мінімум. Це сума, яка виходить в мене в місяць. А невдовзі може бути ще більше. Керівники підземки звернулися до КМДА з проханням надати 1,5 мільярда гривень допомоги, бо вже не можуть платити зарплати працівникам. Аналогічна ситуація і в Київпастрансі. Тариф 8 гривень, який не змінювався від 2018-го, не рентабельний. Обґрунтованою ціною проїзду на метро вважають 21 гривню. У наземному транспорті цілих 25. Таким ймовірним змінам не надто раді пасажири ані в підземці, та ви що? Ані на горі. Це взагалі кошмар.
В метрополітені виправдовуються, мовляв, пандемія коронавірусу добиває підприємство. У 2019 році при пасажиропотоці 1 500 000 пасажирів щодня ми перевезли за ці 4 місяці фактично 180 мільйонів пасажирів. На сьогодні, за 4 місяці 2021 року, ми маємо 85 мільйонів пасажирів. У підземці запевняють, якщо не виправити ситуацію зараз, то вже незабаром на столицю чекатимуть серйозні проблеми. Час роботи підприємства доведеться зменшити, а інтервали між потягами збільшити. Ми змушені піти на дуже непопулярний крок і перевести частину наших працівників, весь адміністративний блок, на 4-денний робочий день замість 5-денного. А це, відповідно, відбувається на рівні заробітної плати працівників. Це близько 3 000 людей. Підраховують збитки і приватні перевізники. Дехто збільшив ціну на проїзд з початком локдауну. Втім, загальне обговорення збільшення вартості проїзду в маршрутках відбудеться тільки наступного тижня. Вартість проїзду будуть піднімати, але не суттєво. Тобто річ не йде ні про 20 гривень, не про 15 гривень. Да. А мінімально, я думаю, не більше 10 гривень буде складати цей тариф. І то не на всіх маршрутах. На збільшення вартості проїзду втричі не варто розраховувати і комунальним перевізникам, запевняють у КМДА. Ми поки не говоримо взагалі про ціни ні 21, ні 25, вже називалися різні цифри. Звичайно, можна залишити таким чином, як воно є на сьогоднішній день, компенсувати ці всі різниці за міською бюджету. Але, на жаль, скажімо, розміри бюджету вони не є безмежними. У Міністерстві фінансів іншої думки. Бюджет Києва цього року сягає 60 мільярдів гривень. Це є найбільший місцевий бюджет серед міст України. І цих коштів достатньо для того, щоб покривати усі необхідні видатки, зокрема і видатки на перевезення пасажирів. Ба більше, переконує Олександр Кава, від 2018-го кияни і так сплачують за проїзд забагато. Видатки середнього киянина будуть значно більше, а проїзний, який розповсюджується лише на муніципальний транспорт, тобто не розповсюджується на проїзд в маршрутках, в Києві коштує 1300 гривень. Це майже вдвічі дорожче, ніж проїзний в Варшаві, Празі чи Будапешті. Втім, у КМДА не виключають, що тариф таки збільшать. Оптимальною вартістю вже називають 15 гривень за проїзд. Олександр Васильченко, Тарас Пилипець, Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер. Зачистка Києва від мафів. Комунальники зносять кіоски у підземному переході на Льва Толстого. За словами підприємців, працівники Київблагоустрою прийшли зненацька. Про демонтаж їх не попереджали. До того ж, робочі кажуть, що люди відмовляються показати дозвіл столичної влади на ці роботи. Придушення місцевого самоврядування. Так місцевий голова Києва Віталій Кличко назвав обшуки, що напередодні відбулися у низці комунальних підприємств і вдома у головного архітектора столиці. На думку Кличка, такі дії – це тиск на столичну владу через її спробу запровадити виконкоми, аби управління містом не залежало від вказівок центральної влади. Гра почалася. Перше легальне казино відкрилося у центрі Києва. Заклад, як того вимагає закон, розташований у 5-зірковому готелі. В казино 5 залів, там 15 ігрових столів та 50 автоматів. За ліцензію власники заплатили 360 мільйонів гривень. І про готовність запустити рулетку вже заявили інші казино у Львові та Одесі. Я нагадаю, що гральний бізнес був заборонений в Україні впродовж 12 років. Шантаж аж до звільнення. Директорку дитсадка у Рівному звинуватили у цькуванні підлеглих і вимаганні грошей. Усі подробиці після реклами. Дочекайтеся. Їхав нібито до стоматолога, а привіз майже 3 кілограми кокаїну. В аеропорту Бориспіль СБУ вилучили наркотики в іноземця. За цінами чорного ринку товар коштує щонайменше 11 мільйонів гривень. Чоловік прилетів з Латинської Америки начебто на прийом до дантиста. Наркотики знайшли в його особистих речах. І за даними Служби безпеки, іноземець планував продати кокаїн місцевим наркодилерам. Вдень, вночі та за різної погоди на Луцькому військовому аеродромі тренуються авіатори Севастопольської бригади. Це льотчики, які вийшли з окупованого Криму у 2014 році. І тепер охороняють небо на кордоні з Білоруссю. Як відточують майстерність у повітряних боях, бачили мої колеги.
У небо один за одним здіймаються військові винищувачі. На таких літаках навчаються бойові льотчики на Луцькому військовому литовищі. Вдень і вночі парами і поодинці авіатори відпрацьовують завдання за різної погоди. Кожна людина хоче, щоб взагалі не було війни, але ми маємо бути готові до виконання цих завдань. Від поразки повітряних цілей до поразки і ураження наземних цілей, які визначені чи керівництво. Щоб в будь-який час забезпечити охорону повітряного простору нашої України. Відколи кримські авіатори змінили свою прописку, патрулювати небо над Волинню – їхня основна робота. Бригада, вона з грудня 2020 року заступила на бойове чергування з протиповітряної оборони держави. Це означає, що ми готові в день та вночі 24/7 за будь-якої погоди виконати своє завдання. Служити на іншому кінці країни військові звикли. У Луцьку бойові льотчики дислокуються вже майже 3 роки. За цей час бригада оновилася чи не наполовину. Цей аеродром з тих, що активно не використовувався, він один з найкращих в Україні. Злітна смуга більше як 2,5 тисячі метрів. Вона може приймати майже всі типи літаків. Небо підкорюють і досвідчені пілоти, і молоді авіатори. Євген – наймолодший льотчик у бригаді. Служить лише півроку та має вже 200 годин нальоту. Сьогодні я виконую на атаки наземних цілей складних видів маневру та на подолання ППО. Буду вчитися подолати ППО. Льотчики готуються до ведення повітряних боїв на винищувачах МіГ-29, які набирають швидкість до 2,5 тисяч кілометрів за годину і можуть здійнятися вгору на 18 кілометрів та запросто маневрують на висоті усього 20 метрів над землею. Пройшли вони Крим, Рим і мідні труби. Ніколи не подумали, що ми коли в 2014 році їх збирали, пройдуть ремонт і на заводі, і будуть літати не тільки в нашій бригаді. Свою майстерність у повітряному бою вдосконалюють і ті льотчики, які вже мають чималий досвід. Вдосконалення навиків пілотування важливе для виконання бойових завдань, кажуть командири авіаторів. І саме на навчальних польотах льотчики відточують усі рухи до секунди. Всі літаки в нас обстріляні, готові до застосування зброї в будь-який момент. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. Недитячий скандал у рівненському дитсадку. Вихователі заявляють про цькування з боку директорки. Кажуть, що вона їх шантажує, змушує звільнятися і навіть вимагає гроші. За 5 років із закладу пішло вже 50 працівників. Наразі звинуваченнями зайнялася поліція. Що загрожує директорці, з'ясувала Сніжана Сидорук. Я звільнилася із затиску завідуючої за несправедливого ставлення її. Оксана Левчук пропрацювала вихователькою у дитсадку «Соняшник» 3,5 роки, а покинула улюблену роботу, каже, через нестерпні умови праці. Треба бути постійно готовим до принижень, не мати абсолютного почуття ніякої власної гідності. Кожне свято і кожна подія залежить від величини, від оберемка, букета, який подарований завідуючий, постійних презентів і постійного невдоволення. Наталія Пупова – ще одна вихователька, яка звільнилася через постійне цькування директорки. Жінка пропрацювала рік, більше не вистачило нервів. День мого народження всіх зібрали весь садочок, де було мені 2 неправомірних догани, якими я не згідна. І було мені сказано, або ви звільняєтесь самі, або ми звільняємо вас примусово по цим доганам. Разом зі звільненими виховательками няною працювала Наталія Зубач. У дитсадку вона від початку його роботи, а це вже понад 5 років. Це було просто конкретне звинувачення, і людина не могла навіть виправдатися в тій ситуації. Тобто це було пресування і навязчива ідея, ти маєш звільнитися. За 5 років з дитсадка пішло 50 вихователів, підрахували колишні працівниці. Скандал набрав розголосу лише після того, як батьки звернулися до мерії з проханням розібратися з плинністю кадрів у закладі. Це все носить системний характер. А нашим дітям ще 2 роки навчатися в цьому садочку. І не хочеться, щоб тільки діти звикали до однієї людини і знову приходить хтось інший. Методи роботи директорки дитсадка чиновники від освіти назвали неприпустимими. Жінці виписали догану і розпочали службове розслідування. Люди отримали премію і частину премії повернули. Тобто це зі слів вже працівників, які були звільнені. Через можливі фінансові порушення справою зайнялася
поліція. Відкрите кримінальне провадження за фактом привласнення, розтрати або заволодіння чужим майном службовою особою шляхом зловживання своїм службовим становищем. За такі махінації з грошима завідувачці загрожує до 5 років в'язниці, кажуть правоохоронці. На час слідства жінку від посади відсторонили. З журналістами спілкуватися вона відмовилася. Небагато слівна й тимчасова очільниця дошкільного закладу. У нас в колективі позитивна атмосфера, люди нормально працюють. Ну, в силу того, наскільки це можливо зараз з цього приводу ситуації. Але стан у колективі спокійний, робота йде. Чи повернеться директорка на роботу, залежатиме від розслідування. Принижені та звільнені виховательки сподіваються, що воно буде справедливим, бо переконані, мобінгу не місце на роботі, тим паче у закладі, де виховують дітей. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Метр за метром. Перед курортним сезоном аквалангісти обстежують дно Азовського моря. Робота триває вже не перший тиждень, і деякі знахідки рятувальників досить несподівані. Що саме витягають із води? Бачив Сергій Бурдюжа. Йде ли подача воздуха, і все, ми готові к роботі. Настроїлись морально і поїхали. Глибина різна, в принципі, до 3-4 метрів доходить глибина. Азовське море хоч і мілке, проте непередбачуване, кажуть рятувальники. Зазвичай зимові шторми змивають море чимало небезпечного мотлоху. Від автомобільних скатів і пляжних металевих парасолів до залізобетонних стовпів. Всі буквально предмети, які загрожують житті людей, ми виносимо на берег, тому що если это камень, есть возможность травмироваться. Если битое стекло или бутылка, это тоже травма. Особенно внимание уделяем детским оздоровительным учреждениям. Роботи не початий край, додають аквалангісти. Вже кілька тижнів поспіль вони ретельно обстежують майже все курортне узбережжя Азовського моря. Якщо в Приморськ брати, кілометрів 30, і в Кирилівці, і в Бердянську проходить обстеження, ну, загалом кілометрів 120. Окрім техногенного сміття, нерідко трапляються знахідки часів Другої світової – снаряди та авіабомби. Цього разу водолази вполювали гвинтівку за півсотні метрів від берега. А ось піратські скарби ще не траплялись, жартують рятувальники. Якби не були, ми б знайшли. Всі роботи тут планують завершити до літа, коли розпочнеться курортний сезон і приїдуть перші відпочивальники. Без очистки морського дна бази відпочинку не отримують дозвіл на роботу. Адже попри коронавірус, на Азовському узбережжі готуються приймати туристів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Гонконгу готуються до одного із найбільших свят – Дня народження Будди. Для вірян це нагода очистити душу та отримати шанс на позитивні зміни у житті. Одна із давніх традицій – випускати тварин у дику природу. Тільки екологи категорично проти цього звичаю. Чому, розповість Ольга Ждецька. Волонтери пірнають у каламутні води ставка в сільській місцевості Гонконга. Це популярне місце для прогулянки жителів мегаполіса. Сюди ж вони масово приносять спеціально куплених водних тварин, щоб випустити напередодні великого релігійного свята – Дня народження Будди. Цей ритуал називається «Звільнення з милосердя» і, за повір'ям, має послати Божу ласку. Зоозахисники обурені, адже випущені брати наші менші при цьому зазнають лише страждань і смерті. Нинішній улов активістів – кількадесят червоновухих черепах, природний ареал мешкання яких – Центральна Америка та джунглі Амазонки. Ці черепахи не пристосовані до життя в тутешніх річках чи ставках, тому що це не місцеві гонконгські види. Якщо раніше про них піклувалися люди, то вони не зможуть полювати в дикій природі, упіймати рибу, креветок чи іншу здобич і помруть від голоду. Через зміну погоди вони можуть замерзнути на смерть чи загинути від перегрівання. Волонтери забирають виловлених черепах до притулку. У деяких на панцирі збереглася червона фарба від іерогліфу «Милосердя». При цьому багато з них потребують лікування через виснаження, травми чи інфекційні хвороби. Без допомоги людини вони б не вижили. Сумний кінець – доля переважної більшості випущених у дику природу тварин, яких утримували в неволі, кажуть науковці. Утім, є випадки, коли завезені здалеку види добре адаптуються та знищують місцевих представників флори та фауни, що є не меншою проблемою. Так, у Європі накоїв лиха американський рак, а на півдні США викинуті бірманські пітони. В Австралії та сама червоновуха черепаха офіційно визнана шкідником.
Звільнення з милосердя потенційно становить безліч ризиків для наших екосистем. По-перше, туди потрапляють немісцеві тварини. Якщо їм вдасться вижити, вони можуть суттєво вплинути на середовище, порушити екологічний баланс лісів і водойм. Також це потенційні хвороби, бактерії, віруси, паразити з інших країн. І все це викидається без перевірки та врахування небезпеки. Та заклики екологів не зупиняють відданих ученню Будди вірян. І найближчими днями гонконгці за тисячолітньою традицією понесуть до лісів і набережних мішки з черепахами, молюсками і креветками. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Масовий розстріл у Казанській школі, бойові дії в Ізраїлі та тиждень в Україні, який минув у розмовах про безпеку. І на цьому тлі мої колеги Катерина Лисенко та Юрій Бібік вирішили поговорити про збройний легалайз в Україні. Про це сьогодні буквально за півгодини сперечатиметься у спеціальному проєкті «Подробиць» у ток-шоу «Мир чи війна» на телеканалі НТН. Катя та Юра вже на знімальному майданчику. Добрий вечір, друзі. Розкажіть нам всі деталі. Наталю, добрий вечір. Ну, насправді деталей дуже багато. Ми максимально спробуємо охопити сьогодні все, що стосується теми легалізації обігу зброї в Україні. Але, безумовно, причиною якраз такого рішення нашої редакції стало в першу чергу ця сумна звістка з Казані. Так, а до цього в Керчі, наприклад. І от ми будемо все робити для того, аби з'ясувати, чи щоб, по-перше, це не повторилось в Україні, а по-друге, що потрібно зробити для того, аби максимально убезпечити українське суспільство в контексті легалізації зброї. 30 років точаться ось ці суперечки навколо того, потрібно легалізовувати, не потрібно, будуть бандформування в Україні, або ж навпаки, українці почуватимуть себе в безпеці. Про все це скачуємо і сьогодні будемо говорити. Також ми будемо розпитувати депутатів, передусім від монобільшості, чому, власне, вони саме зараз ініціюють законопроект про легалізацію зброї в Україні. Будемо говорити про чорний ринок зброї, скільки її і наскільки великий зараз цей ринок. І, напевно, будемо говорити про те, скільки зброї зараз на руках у людей, передусім у колишніх військових та колишніх учасників АТО. Вже за півгодини, 21:30 на телеканалі НТН. Долучайтеся. Дякую вам, друзі, вдалого ефіру. І це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.